Ціни космічні. Таке ми все частіше чуємо, коли мова заходить про вартість продуктів. Повномасштабна війна, яку розв'язала Росія проти України, спричинила різке зростання цін на харчі. Споживчий кошик українця подорожчав на третину. На які продукти цінники злетіли найбільше і що навпаки подешевшало? І чого нам чекати вже до кінця року? Відповіді шукала Олена Логінова. Ціни ростуть з такою швидкістю, що за ними не встигаєш. Ми в одному зі столичних супермаркетів. Подивимось, що сьогодні по чому. Шокований. Ціни значно зросли в рази, мабуть. Ну просто катастрофа. Чи справді катастрофа? Будемо розбиратись. Спершу йду по овочі, і тут одразу помічаю цінники на помідори. Вітчизняна сливка – 91 гривня за кілограм. І це найдешевший варіант. Елітніші сорти – до 130 гривень, а чері – всі 215. Не сильно відстали від томатів кабачки. Перець солодкий у тій же ціновій категорії близько сотні. А ось такий жовтий взагалі 175 гривень за кілограм. Абсолютним лідером росту ціни на по продовольчій групі в нас є овочі. Вони найбільше на сьогоднішній момент постраждали в зв'язку із зменшенням поступлення з Херсонщини і Півдня Запорізької області. Ну і попит на них об'єктивно найвищий. А що ж з овочами класичного борщового набору? Вони хоч і подорожчали, але не всі. І ціни нижчі, ніж влітку. Нас приємно здивувала вартість картоплі. Вона значно подешевшала. Цінники на неї тепер навіть не відрізняються від минулорічних. Подекуди її продають дешевше 9 гривень за кіло. Щодо інших овочів... Найдешевша білокачанна капуста – 18 гривень. Серед цінових рекордсменів – цибуля – 31 гривня за кілограм. Морква – 22, буряк – по 14. Зросло приблизно біля на 40-50% вартість борщу. Ми змушені відповідно імпортувати і залежимо від тої ціни, яка зараз сформувалася у світі. Тенденції подальші будуть зростати. Бойові дії обмежують можливості посіву, засіву, наприклад, теж того ж самого зерна, і відповідно посіву тих же самих овочей. А що з фруктами? Тут все просто. Імпорт дорогий, вітчизняне – дешевше. От, приміром, на прилавках повно наших яблучок. І в них українці можуть собі не відмовляти. Вибір багатий і ціни доступні. Основні яблучні регіони – Захід України, Вінниччина, Черкащина, Хмельниччина – мають хороші врожаї. Тож і ціни залишились на колишньому рівні. Чого не скажеш про імпорт? Вражає вартість апельсинів. Ось, будь ласка, такий апельсин – 84 гривні за кілограм. А найдешевший варіант, який ми знайшли – 73. Банани тепер по 65 гривень. Чому так дорого? Все дуже просто. По-перше, ми їх купляємо на ринку, купляємо за долари і за євро. Замість 29 гривень за долар ставиться 42 гривні за долар, плюс ще третина до ціни, плюс ще паливомастильні матеріали, які додалися. Загалом вартість споживчого кошику українців подорожчала на третину порівняно з минулим роком. От, приміром, продукт номер один – хліб. Батон тепер став справді золотим. Вартість ось такого багету – 25 гривень за 250 грамів. Але якщо взяти вартість за кілограм, то виходить всі 100 гривень. Хліб заводський приблизно удвічі дешевший. І прогнози експертів не надто оптимістичні. Зростає, знову ж таки, електричество, і це тягне за собою зберігання, виробництво хліба, комунальні послуги, якщо зростають, вони також призводять до зростання вартості хліба. Тому хліб буде дорожчати. Далі йду в молочний відділ. Тут теж цифри змінилися в більшу сторону, але не катастрофічно, кажуть експерти. Приблизно на чверть. Літр молока від 35 гривень, масло більше 300 за кіло. Та абсолютними рекордсменами є інший продукт – яйця. Вартість одного найдешевшого – 5 гривень 80 копійок. А середня ціна десятка – 65 гривень. 70% вартості яйця – це комбікорм. Комбікорм – це кукурудза. Кукурудза виросла на 52% по ціні. Птахофабрики – це мікроклімат, це енергоносій. І це для побутового споживача держава доплачує. А бізнес платить по повній програмі. А ще сезонність. Кури зараз майже не несуться.
і переходимо до м'яса. Тут особливо виділяється свинина, яка здорожчала на 41%. А от яловичина підросла в ціні значно скромніше – на 14%. Так само і курятина. Причина подорожчання вже традиційна. Дуже сильно зараз тягне електричество. А що із крупами? Є позитивні тенденції і у гречки, яка цього року била рекорди. Її ціна пішла вниз. От бачу варіант по 78 гривень. Раніше була 100, а все тому, що ядриці на ринку вдосталь. Інша популярна крупа – рис, у середньому 60 гривень за кіло. А от найдешевші крупи – пшенична, перловка і пшоно. Тим не менш, платоспроможність українців впала і суттєво. Зараз навіть 1000. Це вже не гроші, але проведемо експеримент. У мене в руках 100 гривень. Що зараз ми можемо купити на ці гроші? Якщо минулого року на 100 гривень ми могли взяти 3 десятка яєць, 2 упаковки гречки та 3 кілограми апельсинів, то зараз удвічі менше. Лише 15 яєць, 1 упаковку гречки і трохи більше кілограма апельсинів. Дійсно, зайти пересічному киянину в супермаркет – це мінімум 1000 гривень, і на другий день треба йти знову. До початку воєнних дій українська сім'я витрачала на харчі 42% від сімейного бюджету. По наших розрахунках зараз більше 50%. За прогнозами експертів, до кінця року споживчий кошик українця може здорожчати ще на 10%. Олена Логінова, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.